Я послідовник ведичної традиції, і тому в мене відношення до християнства, ну, самі можете уявити, яке. Я навіть не скажу, що воно якесь сильно негативне, ну, але і позитивного мало. В принципі, кожна людина, яка вибирає те віровчення, чи взагалі те вчення, ту ідеологію, до якої вона належить, так чи інакше вибирає саме це вчення, вважаючи інші, чи взагалі, чи хоча б для себе, чимось гіршими за те саме вчення, яке людина вибирає. Тому, в принципі, якщо я вибрав для себе ведичну традицію, зрозуміло, що в мене до християнства є багато і запитань, і претензій, і всяких інших нюансів. Більше того, не треба навіть сильно заглиблюватись в історію, щоб зрозуміти, що християни, форматуючи Русь під християнство, винищили дуже багато чого і всього з саме корінних аспектів нашої культури. Винищили, проте винищили не все. Проте все ж таки багато чого з нашої культури, відійшовши в пласт символіки, відійшовши в пласт народних звичаїв, народного фольклору, чи інших всяких нюансів, так чи інакше, на протязі століть, на протязі тисячоліть зберігалась. В цьому відео я буду показувати, крім відповідно статуї Всевишнього, що була на початку цього відео, буду показувати, як оце експонати з Рівненського краєзнавчого музею, а також, власне, буду показувати те, що знаходиться в одній з церков міста Рівного. І думаю, що людям, яким цікава історія, яким цікава архітектура, буде цікаво на це подивитись і буде цікаво про це все подумати. Тому що так, наша культура давня, так, наша культура ведична, але в масовому доступі, як правило, ми маємо дуже мало чого з саме нашої культури. А от юдейська міфологія, що прийшла до нас з християнством, існує у різних версіях і рекламується, і так чи інакше закарбовується у свідомості і підсвідомості наших людей, в принципі, вже далеко не перше покоління і достатньо глибоко. Всі оці, в принципі, історії про Адама і Єву, про гріхопадіння, про всі пригоди Адама і Єви в раю – це все те, що не походило з нашої культури. Більшість ранніх християнських діячів – не мали ніякого відношення до Русі. В принципі, в християнстві навіть є день Покрова, що пов'язується, власне, з тим, що неначебто Богоматір захистила візантійців від, власне, походу наших предків, які тоді йшли на Константинополь. Тобто, те, що християнство первинно було нам чужим і чуждим по своїй суті, це взагалі без питань, це взагалі очевидний факт. Проте, прийшовши на наші землі і викарбовуючи в свідомостях наших людей свої ідеї, свої образи, свою символіку, християнство і переймало багато чого, власне, з нашого. І, зокрема, якщо дивитись на орнаменти, на і тройственні, і свастичні, і інші елементи символіки, це часто можна бачити. Зокрема, в цій церкві можна бачити і оцих от біблійних ангелів.
До речі, це саме біблійні ангели, це біблійна трійця. І в цій церкві є зображення двох трійць. Є зображення, власне, новозавітньої трійці та старозавітньої трійці. Це зображено на внутрішній стороні куполу. І це я покажу трохи пізніше. Але так чи інакше це є, і це от, власне, до нюансу історії християнства. І до нюансу того, що мало хто з сучасних послідовників християнства взагалі добре знає і розуміє, звідки в християнстві з'явився той чи інший символ, той чи інший образ, та чи інша філософська чи історична ідея. Бачите, трохи відблискує скло там, де ноги Ісуса на хресті. Відблискує скло, тому що спеціально в церквах прикривають склом деякі ці місця, які у християн прийнято, як правило, цілувати. Християни, які звинувачували колись наших предків і інші древні народи в ідолопоклонстві, по факту, в нинішню епоху, самі не те, що якось не борються з ідолопоклонством, а навпаки його практикують. Самі ієрархи церков дозволяють наявність не просто кількох іконок, не просто ікон, як ілюстрації біблійних чи новозавітніх сюжетів, а вони дозволяють існування ікон саме як об'єкту поклоніння, саме як об'єктів, яким не те, що поклонятись, їх можна цілувати, їм можна ставити свічки, на них можна молитись. Християнські ієрархи розказують, як ці ікони мироточать, як та чи інша ікона може зцілити, а інша може не зцілити, а інша ота ікона від того, постав свічку туди від того, а туди на те, а туди від того. Чим це відрізняється від язичництва, від самого примітивного язичництва? Бо ведична традиція мала, в першу чергу, основна ведична традиція і найцентральніші, найкращі версії ведичної традиції, вони мали і мають в збережених версіях глибину вселенських знань. Але найпримітивніші версії народних вірувань і тоді, і зараз – це банальне ідолопоклонство і язичництво. Коли людина вклоняється буквально дерев'яшці, вклоняється чи якійсь дерев'яшці, яка обстругана під статую Бога, чи якійсь дерев'яшці, яка, на якій фарбою нанесено зображення того самого Бога чи святого. В ведичній традиції використовувались зображення богів і шанувались, але лише як символи. Фактично так само, як в нинішніх школах шанується глобус, шанується таблиця Менделєєва, шануються карти, шануються інші предмети, що завдяки яким можна краще дітям передати образність тих чи інших природних процесів, завдяки яким людям легше уявити якісь об'ємні, якісь глибинні знання. Первинно в християнській іконографії були спроби відформатувати її саме під такі потреби. До речі, оце зображення трійці ангелів. Як ви думаєте, де ця трійця зафіксована? А більше того, дивіться, ця трійця присутня і на страшному суді. Так, зверху там на цій іконі домальований і Ісус. Але як бачимо, суд над людьми фактично творять три ангели. Є центральний ангел, який головний, який тримає певний звиток і тримає ваги, як символ справедливості, як символ рівноваги. І є два інші ангели, що дують в труби, ознаменуючи прихід цієї події. В принципі,
Можна над цим дуже сильно задуматись, що тут хотіли сказати, що тут якби що, і хто тут якби хто. Питання цікаве, і, на жаль, нинішні відвідувачі церков рідко коли задаються такими питаннями. Виходить, якби проти чого ж тоді боролись, і на що ж тоді напоролись, якщо теоретично релігія, що мала поборотись з язичницьким світосприйняттям, з тим світосприйняттям, коли люди вклоняються предметам, коли люди від цих предметів просять якихось див, коли, власне, рубали ідоли в Києві, то казали, що це просто дерево. Чи казали, якщо вони справжні, хай самі себе і захищають. Коли рубали символи зображення статуї наших рідних богів. Так, символи наших рідних богів потім народна культура зберігала по-своєму, рахманська традиція по-своєму. І так, наш народ, на жаль, втратив розуміння цих символів, але наш народ і не розуміє значення цих символів. В простонароді, як правило, водиться сходити в церкву, помолитись за те, щоб все було добре. В принципі, так само, як простолюдини і в давнину робили по відношенню до богів, тільки тепер звертаються до інших, а то й не до інших, а то взагалі не зрозуміло до кого. І от питання, що ж принципово інше? Чи настільки було важливо знищувати попередню нашу споконвічну багатотисячолітню культуру для того, щоб нав'язати нам якісь символи, якісь сюжети, які той ніхто майже в народі не знає, які ніхто майже не може розтлумачити? Я впевнений, що взявши, наприклад, зображення цієї ікони і підводячи до неї чи показуючи таке зображення навіть багатьом християнським священникам, не факт, що вони зможуть якісно розтлумачити, хто цей ангел, що він робить, чому саме зображено три ангели, чому змій кусає себе за частину свого тіла, звиваючись в якесь таке коло. Ну і взагалі багато інших нюансів. Наприклад, тут в чотирьох кутах центру церкви можна бачити начебто чотирьох євангелістів з їх чотирма тваринами. Але по факту там в глибині видна і інша трійця, навіть дві трійці. Оця трійця, яка складається з трьох ангелів, це, умовно кажучи, відхозавітня трійця. Але тут разом з євангелістами. До речі, дивіться, поруч з кожним з євангелістів зображена якась тварина. От, до речі, ці чотири тварини є, власне, також біблійного походження. Це певний тетраморф, що з'явився одному з біблійних пророків. І от дивіться, в центрі куполу ви бачите Саваофа, бачите малого Ісуса, бачите виходящий з вуз Саваофа Святий Дух. А на іншому кінці ви бачите трьох ангелів. Тобто фактично в цьому куполі зображення двох трійць. Одна – це новозавітня трійця, яка складається з Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. А інша – це біблійна трійця, яка складається з трьох ангелів. До речі, бачите, що центральний ангел тут взагалі зображений багатокрилим. І цих ангелів тут не 4, не 10, не 25, а саме 3. Як і в інших подібних сюжетах. А хто ці три ангели? Взагалі, хто-небудь сходу зможе пояснити? Хто-небудь сходу зможе згадати, де в Біблії згадані ці три ангели? Спробуйте. Поставте, якщо можете, відео на паузу і напишіть, хто ці ангели. Що вони символізують? Чому нам, українцям, важливо бачити їх?
заходячи в те місце, яке, згідно його реклами, призначене для того, щоб зв'язати людину з вищими силами. Цікаво буде перевірити, хто який напише коментарі. Я же можу вже, в принципі, розказувати. Суть в тому, що ці три ангели зафіксовані в Біблії. В Біблії є й сюжет, коли Іаков, власне, бився начебто з якоюсь цікавою істотою після цього. Там були інші події, але це окрема історія. Суть в тому, що ранні біблійні патріархи, вони спілкувалися начебто з божественними істотами мало не кожен день. Один бився і за це був перейменований в Ізраїля. А інший слухався їх. Іншого вони водили, виводили Лота з його сім'єю, виводили з Содому до Авраама, начебто і Єгова, чи його представники ходили достатньо частенько. У Єгови з Авраамом взагалі була певна домовленість. Вони її заключили, коли пройшли, розітнувши і розклавши по обидві сторони від себе туші деяких тварин і птахів. Але в іншому епізоді спілкування Авраама з Богом чи його представниками зафіксовано, що до Авраама прийшов Бог, як сказано в Біблії, але прийшов він у вигляді трьох мужів чи трьох ангелів. Звісно, християни бачать в цьому певне пророцтво, певну відсилку до Святої Трійці. Проте я бачу в цьому сюжеті виключно те, що Біблію редагували з усіх сторін і не зразу змогли вирішити, в яку ж сторону її відредагувати. Можливо, в первинних версіях там взагалі в політеїстичній Біблії йшла мова про трьох, умовно кажучи, богів єврейської язичницької релігії. Але так чи інакше в пізній версії сказали, що це три ангели, але також це Бог, тому що біблійні тексти в одних місцях кажуть, що це три ангели, в інших версіях кажуть, що це Бог. Значить, залишається припустити, що тоді у біблійного Бога сталося не просто роздвоєння, а розтроєння особистості, і далі він, розтроївшись, не знаю, чи його це Авраам так розстроїв, чи він сам розстроївся, але в тому чи іншому смислі він далі вже існував так. І один з цієї трійці залишився з Авраамом, їв з Авраамом, приймав інші елементи пошани від Авраама. Інші два пішли якраз виводити Лота з Содому. Більше того, в Біблії описується, що ці два ангели були настільки красиві, настільки привабливі для содоміців, тобто для жителів міста Содом, що содоміти вирішили їх зґвалтувати. Ну, взагалі-то в Біблії написано «пізнати», а те, що «пізнати» в даному контексті означає саме статеве пізнання, тобто по факту зґвалтування. Це вже пояснює християнська трактовка, і це вже залишається додумувати, якщо довіритись християнській трактовці. І от цікаво, що далі Біблія описує, в принципі, то спілкування Авраама з цими ангелами, ну, точніше, з тим ангелом, як фактично з Богом. А з іншої сторони, коли Лот був вимушений захищати інших двох компонентів Бога, то виходить, що вони самі себе не могли захистити від просто натовпу содоміців. Що ж це за Бог, що ж це за боги чи частини Бога, які слабші за людей? Тут вже виникає питання. Тому так чи інакше,
І от ця трійця ангелів, вона згадується в Біблії. Це біблійна трійця, яка в багатьох версіях християнської трактовки є певним прообразом християнської новозавітньої трійці. Але цікаво, що тут ці зображення ангелів навіть не підписані. Тобто, якщо людина знає юдейську міфологію, якщо людина знає Біблію, вона зрозуміє, хто тут зображений і навіщо. Якщо людина не знає, вона нічого не зрозуміє. А от де Пантелеймон, де якийсь інший святий, до ікони якого треба припасти її облизати, це відвідувач церкви зможе зрозуміти, бо йому це підписують. Такі от обставини цікаві, але хочу звернути увагу іще на одну трійцю. На цей раз вже яке має відношення і до ведичної символіки, причому безпосередньо. Це символ троїстості, який зображений на дверях власне цієї церкви в місті Рівному. Він зображений фактично між дверима, і три двері, точніше дві двері в спільній дверній рамці з фактично трьома вікнами, в них також символізують певну трійственність. І ще над цим знаком троїстості також, власне, зображений сонячний знак, що натякає, що це символ сонячної тройственності. І ще більше того, від нього відходять саме три лінії, які розділяють верхнє скло на чотири частини. Тобто, по суті, символіки, яка може трактуватись як ведична, чи яка походить від ведичної, тут більш ніж достатньо. Якщо звернутись до Рівненського краєзнавчого музею, колекція, в якому достатньо хороша і відстежує історію України від фактично кам'яного віку, проходячи через і часи Трипільської культури, і інші часи, і через часи античності, коли Україна активно контактувала із Середземномор'ям, із територією нинішньої Румунії. Ось, власне, бюст Сабазія чи Серапіса яскраво засвідчує ці контакти, який був знайдений на Рівненщині. Тут же присутній меч з також древніми узорами і символами. Тут присутньо іще багато чого, що і загалом, і в деталях було б добре людям і вивчати, і осмисляти, і якось пробувати зрозуміти. Це було б краще, ніж, не знаю, витрачати час на комп'ютерні ігри. Наприклад, подивитися на ці хрести. Тут серед звичайних християнських хрестів, фактично в центрі, є незвичайний і не християнський, а хрест, так хрест, але який символізує знак Ратаї. Ведичний знак справедливості, сонця, північної прабатьківщини. Бачимо тут і інші ведичні знаки, лунниці і інше, фактично поруч з християнськими хрестами. Бачимо, що і в часи Візантії торгівля майбутньої Рівненщини з територіями Візантії відбувалась, про що свідчить візантійська монета. І бачимо, власне, давні символи двозуби. Двозуб – цікавий символ, і він, в принципі, позначає троїстість, але в певній цікавій інтерпретації. В нього центральний елемент не зображується, але він має сам собою розумітись, він має якби уявлятись. Це приблизно з тої ж опери, що, наприклад, в юдаїзмі не можна зайвий раз казати ім'я юдейського бога, чи в ісламі не можна зайвий раз зображувати, ну, взагалі не можна зображувати фактично ні Аллаха, ні когось іншого. В ведичній традиції
були різні концепції, і, власне, тризуб інколи в ранні часи виглядав як тризуб, інколи як двозуб. Тут же була присутня і символіка життя, ж в певному колі сонячного світла, що є символом в деяких інтерпретаціях і живи, і дач Бога, і Перуна. А тут же є і інша символіка, і писанки, і, власне, інший знак Ратаї, який взагалі схожий чимось на ваджру. Є і статуя, збручська статуя, правда, зменшена копія, яка, в принципі, відтворює, як виглядала збручська, ну, і виглядає збручська статуя. Але є тут іще дещо цікаве. А саме символи тройственності, про які також важливо подумати. Крім всього іншого, що присутнє в цьому музеї, крім всього іншого, тут присутні отакі от символи троїстості. Причому це символи троїстості. Ми бачимо, чи коло, в якого як три шипи, чи бачимо як трикутник, в який вписане коло частково, і в центрі якого знаходиться ще певна точка, що символізує сонце. І в одному з варіантів бачимо навіть по три промінці в кожному з трьох кутів цього трикутника. По три овали між, власне, елементами цієї конструкції. Тобто, тройственна символіка тут проявлена в різних версіях, в різних формах, в різних націках. І от, аналізуючи, вивчаючи цю давню символіку, яка стосується ще дохристиянської доби, і, власне, аналізуючи символіку, яка присутня на трьох дверях християнської церкви набагато більш пізніх часів, можна якраз бачити те, як елементи символіки старалися наші предки зберегти і передати, навіть вплітаючи їх в християнську символіку, переосмислюючи цю християнську символіку, чи трохи переосмислюючи саму символіку під християнське значення, так чи інакше. Ці двері і взагалі архітектура цієї церкви дуже важлива. Наприклад, це ліва дверь церкви. Вона зазвичай зачинена. Вхід відбувається через центральні двері. Праві двері також зачинені, а центральної двері, передньої, нема, там вівтар. Якщо побачимо фактично цей тройственний символ, три елементи цього символу співпадають з трьома дверями, в той час як сонячний знак в цьому символі співпадає з вівтарем. В ведичній архітектурі, в ведичній символіці таке інколи мало значення, коли хотіли показати, що з трьох якби вимірів, з трьох сфер буття, фактично живі істоти, сходяться для того, щоб направитись до божественного. Божественне – це позначається сонячним символом, точка в колі. Якщо подивимось на древні предмети з тройственною символікою, там також присутня точка в колі, чи принаймні коло, яке символізує собою сонце. І на дверях християнської церкви присутній тройственний символ, над яким присутнє сонце. А якщо накласти це на архітектуру самої церкви, то три промені цього трикутника, три кути фактично, вкажуть на три двері, а сонячний знак вкаже на вівтар. Тому що це ведичний символізм, що з трьох часів, з трьох світів сходяться істоти для богослужіння, для того, щоб пізнавати Всевишнього, який проявлений у вигляді сонця,
для того, щоб виконувати Його волю, для того, щоб служити Йому як своєму праотцю, як батькові Дажбогу, як починателю будь-яких родів, як сварогу, вогняному ковалю, який молотами гравітації викував планети нашої сонячної системи, зокрема і планету, на якій ми живемо. І от питання, як ведична архітектура, як ведична символіка з достатньо конкретним ведичним значенням перебралась фактично в тому ж значенні в християнську церкву, от це питання до історії України, до, власне, того, як християнство не змогло повністю витіснити елементи ведичної цивілізації, як християнству настільки доводилось співіснувати з елементами ведизму, що християнство перейняло частину елементів ведизму. Але, по суті, в нинішньому своєму стані, на жаль, християнство перебуває приблизно в такому ж занепаді, як от язичницька версія, власне, ведичної традиції за часів Володимира, коли, як свідчать літописи, вже багато з киян не розуміли значення ритуалів, вже вони навіть мислили категоріями допустимості людських жертвоприносин для певних результатів цього процесу, де вони вже, вірогідніше за все, дійсно вклонялись дерев'яшкам, замість того, щоб, медитуючи на символіку, яка на них зображена, пізнавати світ, замість того, щоб, медитуючи і вивчаючи наукове, філософське значення символіки, яка зображається на статуях богів, вивчати теологію, вивчати космографію, вивчати взагалі філософське уявлення і краще медитувати. Вони замість цього просто просили у статуй, перетворених вже в ідоли, просили здоров'я, просили вдачі, просили інших якихось чисто матеріальних благ. І саме це робиться в нинішньому християнстві. Більшість людей, які ходять на християнські праздники, бо інколи в мене не поворачується язик називати їх святами. Свято – це те, що пов'язано зі світлом Дасть Божим. А в християнстві хоч і є золоте оздоблення, хоч і є багато чого іншого, хоч і перейнята ведична символіка, але по суті і по факту того глибинного духовного світла ведичного знання, на жаль, немає. Є християнська юдейська міфологія. І якби я не маю нічого проти юдаїзму, я вивчав і тайну книгу Іоанна, вивчав і інші всякі твори по історії християнства, по історії юдаїзму, вивчав ці матеріали, які якраз розказують, у що вірили християни в попередні часи. І там є різні грані, там є і достатньо величні грані, достатньо цікаві знання, але є і те, що, з моєї точки зору, таке собі не сильно цікаво і не сильно правильно. Але це з моєї точки зору. Але ж, на жаль, є люди, які прираховують себе до християнства, тільки приходячи в церкву і просячи у Бога: «Боже, допоможи! Пантелеймон, зціли! Там такий-то святий, дай те-то, така-то свята, дай те-то» і так далі. Це що вам магазин, це що вам супермаркет, ви що там кидаєте свічку, як бомжу копійку? Що, люди, з вами взагалі таке? Приходячи до того, що ви називаєте своєю святинею, ви маєте звертатись відповідно, а не тільки лиш вимагати «дай нам те, дай нам це, дай нам ще щось».
В нашому варіанті, хоча б в символіці, зберігається багато древніх ведичних знань. На жаль, комуністи понищили багато християнських споруд, саме старовинних християнських споруд зі старовинною символікою. Але навіть по тому, що є, вивчаючи те, що є, аналізуючи, можна дійти до багатьох цікавих висновків. Проте, знову ж таки, для того, щоб до тих висновків дійти, треба думати. Треба аналізувати, треба вивчати, треба витрачати свій час. Я, не будучи християнином, майже кожного разу, як буваю в якомусь іншому місці, я заходжу до місцевих церков. Не будучи християнином, не молячись там і не просячи «зціліть мене, допоможіть мені, дайте мені грошей, дайте мені щастя, дайте мені успіху» і все інше, про що зазвичай християнських святих молять стандартні християни. Я взагалі не хотів би, щоб християнські ці всі істоти якось торкалися мене і всього, що зі мною пов'язане. Проте я заходжу саме з філософської точки зору, щоб проаналізувати символіку, проаналізувати іконографію. Я дивлюсь на це не з точки зору, красиво воно намальовано чи ні. Не з точки зору, а який це ще один святий і що він мені може дати. Бо я розумію, що якби вони – це не супермаркет. Але я розумію, що знання символіки, знання цих сюжетів може дати набагато більше. Може дати усвідомлене розуміння природи того чи іншого персонажу, описаного, зображеного в християнській міфології, в християнській іконографії. А в деяких випадках я погоджуюсь з офіційною трактовкою, в деяких випадках – ні. В деяких випадках я готовий вам надати свою власну трактовку і обґрунтовано пояснити, чому це так. Мої противники, так би мовити, часто не мають іншої трактовки і сходяться просто на тому, що вони пишуть проти мене якісь гадості, цим, по суті, визнаючи свою слабкість. Бо я кажу, що правда – це найкраще благо у Всесвіті.